Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскресе. Нині оддання Пасхи. Уже завтра вітатися будемо по-другому. Но якби перед уже самим Вознесенням Господь в Євангелії повторяє: доки світло маєте, віруйте в світ, віруйте в світло, аби сте стали синами світла. Проста формула. Діти Божі православні вірують у світло Христово і стають дітьми світла. Дітьми світла стати великое благо у всьому світі, такому збитому з толку, збитому у біді в напастях, в котрому маса людей взагалі легкостю повірили в темноту і збилися з толку. Каже Господь нині в Євангелії. Колись Ісаїя писав такі слова, пророчествував наперед: Господи, хто повірував Слову нашому і хто повірував слуху нашому? І продовжує цитувати Ісаїю Христос, говорить далі. Із-за цього паки Ісаїя каже: осліпилися очі їх, і окам'яніло серце їх, і не розуміють, щоби обратитися до мене, і щоби я їх ісцелив. Слова ясні у пророка. Пророк казав наперед: сам Господь зійде з неба, сам Господь прийде кликати людей на ісцелення, а люди не будуть хотіти йти. Осліпнуть, оглухнуть і навіть втратять розум, щоб не осознавати, що треба йти до лікаря Христа і зцілятися. Якщо б до хворих людей прийшов лікар, а хворі б почали прятатися, хто собі їх куди знає, нараз би вказали, що вони нерозумні. Бо прийшов лікар, требася провірити. Такі слова примінив Ісаїя до релігії, до Христа. Каже Ісаїя, і Ісус повторяє ці слова, що «почому не повірували многі Христу? Почому слух Господній не був понятним многим людям? А тому, що осліпли очі їх від гріхов, окам'яніло серце їх від земної мудрости, та такі стали мудрі, що посліпли і поглухли». Слова пророка Ісаїї. То, що вони поглухли і осліпли, привело до слідуючої опасності. Вони втратили розуміння, щоб привернутися к Богу і отримати ісцілення. Якщо чоловік не ходить до церкви, іде мимо церкви, не сповідається, не причащається, формально, може, ще про людей, считається віруючим, але давно вже такий собі культурний, современний, безбожник, то на перший погляд кажуть: хто хоче до церкви йти, тот іде, а хто не хоче, має право. Но ті слова сі перевести на слова пророка: хто із хворих хоче бути ісцілений, йде до доктора у лікарню, а хто не хоче ісцілятися, та йде мимо лікарні сознательно і навіть не поклониться лікареві, і не подивиться в його сторону. Бо чому? Він современний хворий. Він современний. От яка картина страшна відкривається для людей невіруючих, людей безбожних. Вони собі думають, що вони такі розумні, до церкви не пішли, і того проблем не є. Но не пішли до церкви, не отримали ісцілення. Так сформувалися у всьому світі дві частини людства. Ті, котрі прийняли Господа, котрі порозуміли, що так важно обратити до лікаря Христа, аби отримати ісцілення во Христі. То ісцілення, котре лише Бог дарує. Адам перший заразив нашу природу, а другий Адам Христос прийшов ісцілити. Но прийшов не так, щоб всіх пов'язати та насилу ісціляти. Не прийшов так. Бо кожному дав свободу, а тому лише тільки ті, котрі відкрили свої очі, відкрили свій слух, котрі постаралися врозуміти, що треба обращати ко Христу, не лише раді формальності, бо як деякі релігіознавці думають, що то такі лише традиції, предки ходили, ми ходимо. Ні, ми йдемо до церкви, щоб нам очі відкрили. Ми йдемо до церкви, щоб нам слух відкрив. розум відкрився. І лише тоді, коли і зрення, і слух, і розум відкритий, от тоді вже чоловік і прийде до Христа
получити ісцілення. Православні християни знають, що лікарня настояща лікує. Є, звісно, подпольні лікарні, де у підвалах, де не є умов, деяких доктор може і робити якісь маніпуляції. Но це вже не буде лікарня, і є опасність, що вместо лікування тебе ще скорше заразять. Вот чому православні канонічної церкви нігдеся не тягнули до чужого. Бо навіть би розхвалили якусь релігію до небес. Коли ми видимо, що релігія не світиться, послідовники її не світяться, не видко на них добрих діл, не видко на них отображення або отраження божественної благодаті світлої, ми туди не йдемо. Хто зайде в якийсь підвал, темний, сирий, не переживає, що там буде. Но заходимо сміло в лікарню, у ту кімнатку, де є світло, щоб ми бачили, куди заходимо. От чому і в нашій православній церкві так кожен день читається Євангеліє, і по можливості і толкується Слово Божє, щоб відкривалися очі людям, відкривався слух, і набиралися люди познання в лиці Ісуса Христа, що як важно прийти ко Христу і зцілитися. Сліпі, котрі були здалека гойкали, Ісусе наставниче, помилуй нас, другі, котрі були заражені болезнями, проказою, також гойкали на розстоянні. Ісусе наставниче, помилуй нас. Вони розуміли, що хочуть. Коли Господь звідав сліпого, «Ти хочеш бути ісцілений?» Коли паралізованого коло Сіамської купелі звідав, «Ти хочеш бути ісцілений?» Відповідь у всіх одна: «Хочу бути ісцілений». А тот, що коли Сіамської купелі казав, ще й добавив: «Хочу, но не маю чоловіка, бо я впустив у купіль, та б я зцілився». Дуже добре, коли ми з вами на свій листочок о здравії записуємо не лише своїх друзів, близьких, а й людей, котрі потребують нашої допомоги. Бо ми тоді теж робимо ту ж саму роботу чоловіка, котрий хоче зцілитися, але не знає доброго путі до церкви. Доки до церкви збирався йти, наслухався радіо, телевізора, збили його з толку і не пішов. А ще, знають, в старі часи сектанти ходили перед церквою та перехвачували людей з различними писульками. От чому путь до Христа не такий простий, но той, хто відкрив свої очі, по благословенню Божому відкрив свій слух і ізучив, постарався врозумітися і осознати і признати, як важно обратитися к Богу за ісцеленням, той лише приходить до церкви, стає дитиною Божою, стає нашу сім'ю, і тут на землі ми в'єдно діти Божі, то ті, котрі мають различні мінуси, хтось мало слухать, другий слабо видить, третій храмле, четвертий слутий. Скільки ще є мінусів у нас? Но ми всі йдемо до Христа. Господи, хочу бути цілий, зцілений. І така молитва – це є наша літургія. Це вона верх просьби до Бога: Господи, ми Твої діти, нас і наших друзів, колег і чад наших ісціли. Щоб тут на землі ми отримали ісцілення во Христі і отримали б право і можливість по милості Божої вернутися у то саме Царство Божє, Царство світла, Царство чистоти. Амінь.